Всем привет! Ай! Махай, махай! Боня, привет! Боня, куда ты приехал? Называется State Ferry, да? Будешь тут одна сходити? Тут є динами. Тут є карусель. Ну і ще багато чого інтересного. Ми зараз подивимося, що тут є інтересне, да? Каріна, пішли. Людей сьогодні дуже багато. Тримайся, Бодя, до тата. Всем привет! Ай! Махай, махай! Oh, really? Oh, come on, we gotta get out of the way. Так, зараз ми зайдемо кудись. Бодя. А ми зайдемо там, де коров доїть. Подивимося. Алло, дивися. Хочеш піти попробувати? А так колись мама доїла теж. Хочеш ти попробувати, Бодя? Бодь. Хочеш попробувати? Евелінка. Хочеш попробувати, ідіте. Ідіть, попробуйте. Евелінка. Привіт. Привіт, привіт. О-о. Так, чого ми, Бодя? О, привіт! Будете доїти на коробку? Павук? Так, є тут павук. Кого у вас таким віночком? Цеплятко. Давай, Бодя, дой. Бодя, дай сюда. Just squeeze, we don't need to pull down. Нажимай, Бодя. Нажимай. Артема, дуй сюда. Артема, Артем. Як тобі нравиться? Боді нравиться? Вау. Все? Иди, Кариночка, иди. Иди, попробуй. Карина, нажимай. До души ты подрал, до души ты, да. Что, Бодя, классно? Снимай, снимай. Все, ходи. Скажи, дякуем. Thank you. Ходи, Дотя. Карина, ходи. Та сиди ти попой, ходи. Де? Не? Бачиш, тобі дали таку ровку тоді. Бачиш, Артема? Це Олівер, ти його звати. Для нас. Артем, дивися, ти лядко маленьке, бачиш? Опа.
Дети, це маленьке, доча. Це маленьке. Бачиш? Це малесеньке яблучко, бачиш? Не залазь таки, добре? Атає. Ні. Атає. Ні, ні, не літає воно. Їсть. Кашляє трошки. Це без рог. Бо є з рогами що. Ти знаєш, хто такі ті козлики? Так. Да, вони їдять травичку. Дивіться, як до них які мішки зроблені спеціально, щоб їсти. Да, до такий от такі фазони. Подивись, який той красивий. Ну, кольоровий, який бачиш. Мабуть, ти не дорогий. Що там, Бадя? Бушками, ну давай подивимося. На, класний. Робота. На. If she comes up to the gate. Ринди. Бараны. Бараны. Артема, хочеш потрогати? Хочеш потрогати, Артем? Торкнися. Артема, не страшно? Риночка, бачиш, які? Їх трогати не можна ручками. Тобі нравиться? Да. Ми да, то барашки такі, з такими рогами. Артема, що там таке? Бодя, бачиш? Що ти бачиш? Дивіться, які в нього роги. Помахай, привіт! Скажи привіт, Кариночка. Пошли далі. Дивіться, який вот тут. Бачу, ну. Дивіться, які роги в нього, бачиш? Бачите, малесенькі-малесенькі тільки народилися. 4 місяці йому. Тьома, що там є? Зібра. Зібра? Боже, дивися, там зібра є. Ёжик на этих классный. Да, да. Yeah.
Иди сюда, иди сюда. Ми зараз побачимо карту. О, навіть звідки ми приїхали, да, ми подивимося. О, ми з України приїхали. О, наша Україна. Україна. А живемо в United States. О, там ми живемо. Ремесло. Що з вовни роблять? Да. З вовни роблять. То вовна буде, що на барашках росте. На овечках. Так, да. А потім роблять нитки отакі во. Нитки потім прядуть. Ой, тато теж привів. У бабушки. Пошли. Бачиш, який це був апарат? Ще на Україні є такі апарати, декого. Бачите? Апаратик. Що прести. Маленька лама, да, там велика висить далі. А одна спить, а одна собі їсть. Ми зараз на атракціони, да, Бодя? Як тебе? Да, вони. Там є, там, і там, і там. Давай, нажимай, нажимай!
тебе не понравилось? Что понравилось? А ты умеешь? Ты умеешь? Пошли. Не дам. Артема, что будете баллон кидать? Да, давайте. Риночка. Да. Дай, Артема. Артема, молодец. Кабиночка, что ты? Кидай баллончика. Не-не. Молодец. Клади, Артем. Не-не, тут так походу. Блин, дитя. Йосиф. Окей, назад. Назад, маешь клубничку такую. А, привет, клубничка. Пошли, Бодя, дальше. Бодя, помаленьку. О, Бодя, молодец, Бодя. Good job. Давай еще раз. Давай. О. Еще раз, Бодя, еще один раз. Бодя, good job! Иди молотка бери! Бодя, бери полхоч! Бери, який ти хочеш! Артем, давай, тільки сильно бей! 52. Давай еще раз, Артем. 51. Молодец. Артема, бум. Ты на кончишь? Хочешь, я? Давай. Бодя, Артем, ты хочешь, чтобы тату стукнул? Да. Хочешь? На, Бодя, кто будет снимать, Артема? Будешь тату снимать, а? Два шайли. Wow! In the center! Well, I did! Evelinka! Evelinka!
Водя! Bye.
Карина! Карина, стреляй! Карина! Карина, привет! Тримайся! Вот такие долгие бои! Дракон!
колесо идем, да, Артема? Да, ты очень далеко, да? Я не был. Не был? Я тоже. Карина? Я тут тоже не был на этом. Помахай привет. А чего? Привет. Привет. Вы где зараз находитесь? А в чем не вставать не можно? Тут пишут, что не можно вставать. Алло, тут пишут. Пишут, что треба сидеть постоянно. Вау! Кариночка, скажи привет, доча. Привет. Yeah, мы поднимаемся зараз високо-високо. Дивите, как мы зараз поднимаемся високо, да? Дивите, классно. Тільки людей багато, да? Дивіться, тьма людей. Тьма людей. Ми через май. Давай подивимося вниз, що там робити. О! Водя, Липочка, ти на самому верхові. Що їде? Поїзд їде зверху. Класно. Классно, правда? Да, поднимаемся вверх, вверх, поднимаемся. Ариночка, тебе нравится, дочь? Водя, не нахиляй голову. Водя, голову не нахиляй. Водя, руки, руки, руки. Водя, ручки туда не стучали, да. Классно, доча? Мені все подобається. Бодячки, руки не потягують ніде. Кариночка, дивись сюди, давай. Ай! Це класно. Взагалі класно. А кому так? Класно, правда? Це люди. Вверх, вверх, піднімаємося. И что ты там пьешь? Пьешь водичку? Доча, водичку пьешь, да? Ами? Ами, водичка? Не хочешь? Руля крути! Ой,
Hi. Карина, давай, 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 поднимай. Артём. Карина. Артём. Боня, стреляй! Артёма, помахай рукою! Артёма!